Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Тригубова і наш гість сьогодні – Олександр Дудюк, експерт і прес-секретар Офісу реформ в Миколаївській області. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Олександре, десь за 2 тижні тому ми зустрічалися з вашим колегою Миколою Вороною і були дзвінки на нашу програму, так, і говорили про те, що відбувалося, які дії відбувалися з боку Офісу реформ, які дії відбувалися з боку районів, які представили свої перспективні плани щодо об'єднання громад. І ми говорили про те, що Микола Павлович разом з директором центру збиралися до Києву, так, на велике таке зібрання, що там, де захищали вже обласні плани, так, від кожного району формувався цей загальний план, і вони його захищали. Ну, давайте поговоримо про те, як вони з'їздили, так, можливо, і ви також були, як прес-секретар і експерт на тому форумі. Що все ж таки, з чим визначилися, які висновки цього форуму і яка робота буде тривати далі? Доброго дня, чи можна сказати доброго вечора. Я вам хочу сказати, що ми з Миколою Павловичем не поїхали туди в Київ, і це був скоріше не форум, а така зустріч в Міністерстві регіонального розвитку, де наш директор Валентин Бойко та керівник апарату Андрій Нечипорчук представляли оці проекти цього перспективного плану. Треба зразу сказати, що це не вирок, не остаточна версія, і зараз ми допрацюємо вже другу версію, тому що після вже цього, зустрічаючись з людьми, отримаємо пропозиції, побажання, зустрілися з деякими серйозними проблемами, які треба час, щоб їх вирішити, і тому цей план якби допрацьовується. Але Міністерство регіонального розвитку нас навіть сказали, що ми одні з найкращих в Україні по дотриманню тих методик, які вони рекомендували по створенню цих територіальних громад. Там сама головна річ, щоб в проєкті, ми кажемо поки що про проєкт, щоб ця громада була спроможною. Тобто, щоб вона мала достатню кількість мешканців і відповідне надходження до свого бюджету, яке буде їм передано за новим законодавством. Всі місцеві прибутки будуть в них, щоб вони могли самі формувати свої інститути управління, сферу послуг, медицину, освіту, комунальне господарство, муніципальну поліцію і так далі, і так далі. Ну, все, що передбачено цим от законом про адміністративно-територіальну реформу і, зокрема, про закону про добровільне об'єднання громадян. Так що цей перспективний план, скажімо так, схвалили, побажали нам дещо допрацювати, але в нас виникла цікава така річ. Ми поділили там по методиці десь на відстані від центру приблизно 20-25 кілометрів до населеного пункту по дорогах з твердим покриттям. Ну, в нас Миколаївська область, ну, взагалі південь України, він такий, скажімо, досить відстані від населених пунктів трошки більше, ніж в середньому по Україні, і тим більше в Західній Україні. Тому класична методика не підходить. І нам порадили в Мінрегіоні, що треба укрупнювати, краще хай трошки буде далі, але щоб громада, вибачте, не дробилася, щоб вона дійсно була спроможна. Тому що по попередньому плані в нас в деяких районах, скажімо, поділено було там, Вознесен поділився на 4 громади. Так? І ми подивилися і порадилися, виходить, що щоб створити, скажімо, в кожному центрі адміністративному, те ж саме, лікарню, скажімо, адміністративний, так треба, ну, цих ресурсів зараз нема. От. І саме головне, що треба сказати, що це все-таки план. Тобто це не те, що завтра воно відбудеться. Да? Це план, з якого потрібно хоч би зробити перший крок, якась, ну, така дорожня карта. Так, по якому треба далі йти, розвиватися. І тому він, звісно, і це природньо, він допрацьовується, і буде це проходити далі. Наша зараз задача – це представити проєкт цього плану депутатам обласної ради на сесії, показати. Ну, ми Офіс реформ, скажімо, радимо, представляє обласна адміністрація, щоб цей план взагалі був прийнятий, і вже з нього почали працювати і в конкретних місцях, скажімо, ми прийшли шляхом цього укрупнення до такої моделі «один район, одна громада».
І вже 14 районів у нас фактично представляють ці громади. Тільки декілька районів, наприклад, Жовтневий, який найбільший, найбільш розвинутий, він поділяється на 4 громади. Там же пораховано, і з головою ми працювали багато, вона дуже активно в цей процес включилася, і з людьми зустрічається. І Жовтневий район, можна сказати, ну те, що він більш потужний, розтягнутий, і з іншого боку є центри, до яких тяжіння, і там є 4. Перспективному в цьому плані 4 громади. Хоча теж є деякі проблемні питання, ну, без цього не буває, це життя вирішиться. А деякі райони, ну, наприклад, Врадіївський, чи Доманівський, чи Казанківський, вони кращі один компакт. Вже в центрі, районному центрі є всі можливості, їх треба використовувати. А в перспективі будемо дивитися. Ну, як ми ж нічого не вирішимо. Ми радимо, як краще робити. Та? А люди вже самі потім будуть вирішувати, як їм краще. Тобто, утвориться коли громада. А утвориться вона тільки після того, як зберуться в селах, в містах, в селищах люди на збори, проголосують через свої селищні ради і так далі, і подадуть після цього на утвердження в обласну раду. Тільки після цього громада буде створена. Тобто, ніхто нікого там під дулом пістолета не заганяє нікуди, це не потрібно. І ви знаєте, Катю, на мій погляд, це що мені особисто подобається в цій ситуації, що ця реформа відбувається вперше в нас на добровільних засадах. У людей питають, як ви хочете. Тобто, ну, є опір який? Чому? Тому що за традицією вже 23 роки було багато експериментів, да, як кажуть, що опити над живими людьми судили, що Нюрнберзький процес. Да? І звісно, що ну, всі бояться, ну, аби не було гірше. З іншого боку, ми всім говоримо, що люди добрі, а зволікати більше не можна, бо гірше буде, тому що воно залишається так. Бо ніяких тенденцій, що воно буде покращуватися, нема в тій старій системі розподілу повноважень, фінансування, відповідальності, воно все розбалансовано. І ця реформа має привести все до ладу. Громада невеличка по території, але самодостатня, вона може створити всі свої потрібні, точніше, створити всі інструменти для надання послуг, так, і отримує статус міста обласного значення, і всі субвенції і дотації, які будуть передбачені законом для розвитку, там, медичні чи освітні і так далі, вони будуть напряму йти, минуючи обласний бюджет, райони, прямо на територію цієї громади. Тобто це зручно, так, не треба буде там це все порозподіляти і так далі. Ну, отак, якщо коротко, от такі у нас надбання. Ну, це цікаво, так, от укрупнення там, здається, до 9 тисяч населення, так? Ну, так, рекомендовано. Ну, десь ну, так. Є, да, є по-різному. От є приклад, наприклад, у Львовській області створена громада 40 тисяч громадян. Ну, от вони так порахували, ну, треба виходити з життя, да? От як воно вигідніше. І вони подивилися, що вони компактно живуть, але там багато містечок, вони нас, і вони вирішили. Хоча теж в них було непросто, кожне містечко в них, знаєте, як що Західна Україна, там свої традиції давні більш, і всі борються, ні, ми хочемо бути центром, ні. Але треба зрозуміти, що вони об'єднуються не навколо міста, це місто входить до громади. От трошки різні акценти в цьому питанні. І я чого спросила за, поставила питання за цей 9 тисяч. Ми були вчора в Снігурівському районі, в Нововасилівській сільській раді, в селі Галаганівка. От сама Галаганівка, там десь 500 чоловік проживає. І це вже от ми побачили готову громаду, і навіть голова сільський, голова Нововасилівський, він підтвердив, що от Галаганівка – це вже готова громада до децентралізації, тому що там відбуваються ну, надзвичайно такі цікаві і активні процеси з боку, і ініціатива йде з боку самих галаганівців. Це одне. От Нововасилівська оця сільська рада, вона на великій відстані від Снігурівки, вона ближче до Херсону. От, від самій Галаганівки до Нововасилівки, там 25 кілометрів від села до сільської ради. Це ну, дуже велика відстань. І ну, голова... скажімо, це вже на межі так, громади. Так. Але все ж таки Нововасилівка, вона об'єднує 5 сіл, включаючи Галаганівку. І у них там, в цих 5 селах,
півтори тисячі населення. І от ми говорили з головою Нововасильівської сільської ради, це він каже, нас треба укрупняти і укрупняти до 9 тисяч, скаже, чи до нас приєднують, чи ми там до когось будемо приєднуватися. Але все ж таки, от люди, ми бачимо, що на великій відстані від обласного центру, навіть від районного центру, вони працюють на себе і вони вже розуміють, що ну, ніхто не прийде, вони так і кажуть. А це дуже що добре. Ми вже зрозуміли, що ніхто не прийде, нічого нам не зробить, коли ми самі не будемо щось таке. Це, знаєте, це головна риса українського менталітету. Так. Коли, чому взагалі і мета цієї реформи, так, щоб дати можливість на місцях вирішувати свої питання. Але проблема в тому, що там же Галаганівці немає нафтових свердловин. Та правильно? Ні, у них так. Ну, я маю на увазі, за рахунок чого, так. Дуже красиво. Хай, дуже хай там 500 буде людей, та, але щоб в них були надходження. Але роботи там немає ніякої. Так. От чому це питання? І є ще другий момент. Нам же ж треба рятувати села. За роки незалежності України, хоча ця тенденція почалася ще і вони не вмираючи село, вони на вони да, я це знаю. А є такі райони, де вмирають села. Да? Чому вони вмирають? Чому? Тому що нема роботи. Проблема в чому? Чи проблема, чи це така, скажімо, історична закономірність? Виходячи з розвитку світової цивілізації, все йде до того, що в сільському господарстві все менше і менше людей буде зайнято в роботі. Бо так. Є механізація, є певні такі процеси. І навіть ООН було прораховано, що фактично в розвинутих країнах, ми себе теж можемо до розвинутих країн, в кризі, але розвинути, до 5% населення тільки в сільському господарстві працює. А куди ж діватися решти людям? І є дві моделі розвитку подальшого. Є південноамериканський шлях і європейський. Південноамериканський шлях – це так, всі покидають села і їдуть в великі міста, де є концентрація роботи. Утворюються величезні фавели, з мільйонами населення, там живуть вони в трущобах, соціальні проблеми, злочинність, антисанітарі і так далі. Ну, ми всі знаємо там. Є інший шлях, європейський. Він виходить того, що живеш в селі, працюєш в місті. Так ось, ця от ідея територіальної форми дозволяє об'єднати навколо центру місця для проживання, де люди могли просто їздити в центр на роботу. Ну, це ж так. Ну, скажімо так. Це старається в дороги, яких нас правильно. Немає, ну, грошей а дороги, нас немає. Дороги так чи так нам все рівно потрібно робити. Так, і якісні. Так, да? І громада буде зацікавлена відремонтувати і контролювати свою раду, яку вона обрала, щоб вони зробили дороги. Але дуже пораховано, багато, так. Пораховано, що набагато дешевше зробити дороги і створити навіть регулярне маршрутне сполучення, навіть між крайніми сілами та центром, щоб люди зранку їздили на роботу, ввечері повертались, чи школярі до школи повертались, ніж утримувати напівструктури, напівефективні і майже неефективні в кожному окремому селі. Так? Тим більше, от, якщо подивитися, ну давайте будемо відверті. Громада – це приблизно 30 хвилин, людина добирається з крайнього села до центру. Це з крайнього, а є ще ближче, так? А що в Миколаєві не так? Люди не їздять з Намиву, наприклад, до корабельного району чи хоча б на водопой, на роботу. І нічого, добирається за годину, буває. Так, але ж тут далі. Є умови, а там не добираєшся, от люди з тієї ж Галаганівки, в цьому, казанки, і головне завдання реформи. Не можуть я виїхати, розумію, так. Просто не а ми ж не говоримо, що просто. Як було б просто, все б зробили б зразу в 91-му році. Чому, от на мій погляд, чому це відкладалося? Бо це складно. Це треба міняти, по-перше, всю систему. У всіх керівників не було політичної волі спочатку. Треба було ламати напрацьовані речі. Воно якось було, якось працювало. До того моменту ми дійшли, що вже ну неможливо. Ну, да? Все руйнується вже. От ми були на зустрічі якось в Вознесенському районі, зустрічалися з головами сільських селищних рад. І встав один голова, каже, в мене в селі 300 пенсіонерів вже. І більше нікого немає. Я кажу, а у вас які перспективи далі? От демографічні. У вас планується там збільшення молоді і так далі? Він каже, ні, а звідки? Ну, я кажу, ну от бачите, тобто нам нема більше куди затягувати цю реформу, і треба робити швидше. А проблеми дійсно їх треба вирішувати. Але я знову повернуся, що концентрація цих ресурсів дасть можливість нам більш ефективно розпоряджатися їми. Тоді буде легше це все зробити. І тоді вийде, ну, краще, що може бути. Людина не живе в загазованому місті, вона живе у себе в селі. Живе в себе вдома. Тут курочки ходять, тут троянди ростуть там і так далі.
Зранку поїхала на роботу, а там концентрація ресурсів і так далі, є пропозиція робочих місць і так далі. Ті ж самі лікарі, наприклад. Так? З ФАПу він якогось, де він раз на місяць когось бачить, да? Ну, йде, так, скажімо, дискваліфікація професійна. Чи людина, яка кожного дня з хворими працює в громаді і так далі, і зарплата там вища, і кваліфікація вища, ну, і всі люди зараз їдуть куди лікуватися? По можливості в область, Але ж це все впирається в те, що і коштів немає також. Тому правильно. Що ми, чому? Тому що вони неефективно використовуються. Люди навіть самі хочуть зробити ті дороги, і вони збирають кошти. От Казанка, то приклад, тому так. Що також там, ну це районний центр, але він великий, і окраїни, скажімо так, вони, дорог як не було, так і, ну, не тому, і що влада погана, а тому, що вони не буде. Можуть просто. Люди самі скидаються, там гроші збирають, і вони роблять ці дороги. Сільські громади також вони хочуть, але тобто, все ж бачите, таки... ми життям прийшли до цього, що це так, треба що робити. Вони самі так от, роблять. Мета цієї реформи... Але що... все ж таки постає питання, для чого тоді влада? Тому що все, ми зараз дуже модно казати, що ой, у нас такі громади хороші, у нас такі хороші громадські організації. Знаєте, у нас люди добрі, а держава погана. Та, волонтери, ну, волонтери у нас просто найкращі, так, і вони все самі роблять, все всім допомагають, і самі якось так покращують свою якість життя. Ну, це ж також не дуже правильно, тому що тоді у людей, коли вони все це будуть робити самі, так, відшукувати собі роботу, заробляти кошти, робити все для того, щоб їх село, чи районний центр, чи містечко процвітало, вони скажуть, а навіщо тоді мені голова райдержадміністрації? Чи навіщо він не потрібен, мені... насправді. Так, він не потрібен. Чи навіщо мені навіть той староста, який там буде обраний і так далі. Ми собі, от у нас є громадська організація, і ми... саме цікаве, що ми зустрічали вже такий, ну, спротив, скажімо так, коли люди, вони живуть от самі собі, а сільська рада, вона сама по собі. Mm-hmm. І там хороші люди, щось хочуть робити. Mm-hmm. І там хороші люди. А от але разом, щось не виходить. Разом не виходить. Ну, тому я й кажу, що ця система так великі, побудована, вона радянська ще, вона так побудована, що вона неефективна в нових умовах. Економічних, політичних і так далі. І тенденція розвитку суспільства, нашого, світового, йде до того, що потрібно децентралізувати владу. І коли ця влада прямо тут на місці, вона тоді і отримує повноваження, ресурси і відповідальність. Але все ж таки і тоді легше їх так, контролювати. Тоді легше, але все ж таки потрібно, щоб була взаємодія так між центральною владою, там, наприклад, обласною, і в районах, і в громадах. Тому що, ну а давайте, Катю, подивимо, а навіщо нам тут тоді потрібно будуть райони? Якщо кожна громада, добре, да, вона безпосередньо, та ну, область, це ж таке поняття, ми поки що це не обговорюємо, але як би в перспективі реформи. Між областю та центральною, тому що так можна децентралізуватися, що будуть ні, окремі. Ну, там ж є три етапи, да, є створення громад, потім повітів, така... об'єднання районів і області, якби ну, регіонів. Так, да. Спокуса, все ж таки, завжди тоді, от, якщо так от активний процес, то завжди буде виникати спокуса, що вже все, ми окремі і ми будемо тут робити, ну, щоб... не зовсім. Так чи інакше, ми ж інтегровані в суспільство, виробництво, електроенергії. Ні, ну я не кажу, що там порушувати закон ні в коєму разі. Але все ж таки спокуса є, що будуть отакі, що ми там, ну, як в Америці, так, свої закони там в кожному штаті є якісь. Ну, але ми, все ж таки їм вдається. Ну, ми як нація не тяжіємо до цього. Ми тут такі, знаєте, в нас традиційне таке, от дайте мені клаптик земельки, не чіпайте. Не чіпайте, так. Ну, але все ж таки на тому клаптику я буду робити, що я хочу, і тільки там прийде через забор мені щось сказати. Правильно, треба приватну власність захищати. І, до речі, буде тоді легше контролювати і захищати в громаді, де все буде на виду. Саме головне, що люди будуть зразу бачити, куди йдуть їх гроші. Тим більше, що рада громади буде формувати бюджет і сама має право там підвищувати податки, зменшувати, регулювати, дивитися, як це ефективно, на що потрібно. Наприклад, там вирішили, що потрібно зараз зробити дороги. Це найактуальніше, так? Ну, там, скажімо, хай там школа не білена. Ну, вона рік може постати не білена, але треба зробити дороги, щоб діти їздили до школи. І тут на місці це набагато ефективніше і швидше вирішити. А от з податками і доходами до бюджету. Дивіться, ну є такі місцевості, де, ну, один магазин, можливо, так, робота – це одноосібники, вони самі на себе працюють, вони сплачують там податок з фізичної особи, так, хтось реєструється там приватним підприємцем і все.
І нічого в них немає. Ну, от є цей магазин, так, немає ніякого підприємства для того, щоб от з чого брати, ну, тоді той бюджет. Ми, знаєте, ви задали дуже класне питання, тому що це логіка людини, яка зараз знаходиться в ситуації, скажімо, в селі, так, і яка не бачить альтернативи, яким чином це все може мінятися. Коли ми говоримо про план об'єднання громад і взагалі про перспективний план, ми говоримо про перспективу, куди рухатися, до якої відповідності проводити законодавчу базу, податкову і так далі, і так далі, і так далі. І саме головне, як нам радить, скажімо, Європа? А в дорозі кормити не обіцяли, так? Буде згадаємо анекдот такий старий. Справа не в тім. Люди на Заході готові інвестувати в Україну, але вони готові інвестувати навіть сільські господарства, все що, особливо сільське господарство. Так, тому що... Але кажуть, дайте нам план, як ви будете розвиватися. І, до речі, в цьому головний сенс створення цього перспективного плану. Це ж я ж ще раз кажу, що ми будемо виносити на обласну сесію, це не вирок, що вже так поділили і все, значить, ні. Воно буде мінятися, воно буде прислухатися до громадян, фактично з їх ініціативи будуть носитися зміни. Але поки що, от проєкт такий, і давайте починати з нього. Тобто, щоб планувати якусь діяльність, це в будь-якому бізнесі. Треба зробити бізнес-план. Так? Будемо казати так, що ця реформа і реформа територіального устрою – це проєкт бізнес-плану, як зробити ці території привабливими до інвестицій. Інвестор може бути і місцевий. Якщо людина, ну там якийсь там чи фермер, чи підприємець і так далі, він буде знати, як працює влада в цій громаді. Він бачить, як може тут заробляти, куди вкладати гроші, куди він буде їх вивозити. В банк класти чи на Кіпр? Ні. Він буде вкладати тут. І це буде привабливо, тому що тут можна заробляти. Коли він знає, що це прогнозовано, законно, він знає речі, як воно працює, і що він нічого не втратить. Так, ну це така хороша перспектива. А ще одне питання. Для того, щоб керувати громадою, так, і ну, потрібно навчатися, так, ну, потрібно мати знання, скажімо. Завжди. Так. Як це буде виглядати? Ну, обрали людину, вона, можливо, ну, дуже хороша людина, вона прекрасний, ну, наприклад, вчитель. Так, будемо говорити, або ж агроном, або ж просто хороша людина без ніякої освіти, але все ж таки вона практична, але все ж таки у неї повинні бути певні знання. З того ж налогового, податкового законодавства, з того ж, як от формувати той бюджет, діловодство, щоб не потрапити в халепу, там якісь кошти не туди перерахувати, а потім, ну, мати за це, ну, догану, це так, це ще в кращому випадку, а не дай Боже не сісти, так? І це тому, що буде помилка, а не тому, що він такий от величезний корупціонер, або хоче щось там зробити не так. Хто цим буде займатися? Чи буде таке навчання, можливо, там, можливо якісь проекти? Європейського, знаєте, Союзу. У нас з вами як традиційне українське питання. Є добра людина, а є професіонал. Так, між ким вибрати? Так, да, так. Вас? Тому що ми добрі людині довіряємо. А можливо, професіонала просто немає. А можливо, немає. Чи так. Є професіонал в своїй це сфері? Це дійсно непросте питання. Саме через нестачу кадрів кваліфікованих ми знову ж таки були змушені от розглядати питання район-громада. Поки що. Поки нові не підготовлені. Звісно, що планується навчання. І проєкт перспективного плану так само для цього потрібен, щоб бачити, скільки голів чи працівників тих чи інших сфер треба навчати. І я бачу, що це дійсно буде потім якісь окремі курси, навчання, програми і так далі. Тобто, якщо людина хоче, якщо людина здібна, потрібно, щоб вона вчилася і далі розвивалася. І громада, коли вона буде бачити, що це їй потрібно, вона її буде і підтримати, і обирати, і так далі, і так далі. Тому, скажімо, сказати так, що зараз, щоб створити велику кількість фахівців, їх нема. Їх теж треба навчати. Але підкреслюю, що ми зараз розглядаємо стратегію, так, що ми починаємо цей шлях реформ, який вже, до речі, треба головно пройти. Ну, от знову-таки кажемо, що все ж таки треба чого починати. Тобто на оцю найближчу сесію, так, засідання нашої обласної сесії буде все ж таки винесений? Буде. Тому що, ну, там планується. Ми зараз ходимо разом з представниками обласної адміністрації, так, по комісіям, доводимо депутатам. От саме таку позицію, що цей перспективний план
план – це дорожня карта. Що це хоч би з чогось відштовхнутися, щоб була можливість далі планувати. Тим більше, що це так само дає можливість формувати бюджет уряду на 2016 рік. Тому що вони будуть бачити, ага, ну приблизно, тут так, от так, от так, от так, щоб ми формували, скільки потрібно дотацій на освіту на цю територію, оцю, оцю, оцю. Тому бажано ну, не затягувати, щоб, скажімо, Міністерство регіонального розвитку змогло до Верховної Ради вже подати до осені цей законопроект, ну, точніше, побажання до формування бюджету. Будемо ну, сподіватися, що так воно і буде, все вдасться зробити. На жаль, наш час вже вичерпаний в ефірі. Я дякую вам за те, що дякую ви прийшли вам, що сьогодні запросили до нашої студії. Я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися іще і говорити про подальші події, скажімо так, у цьому процесі. Дякую вам поки що на цьому. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом. Хай буде так і надалі. Ми будемо працювати для вас, а ви будете залишатися нашими улюбленими телеглядачами. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.